Всім привіт! Презентую вам латорушники бренду Livarno. Є різних видів забарвлень та розмірів. Розмір від 30 на 50 см до 70 на 140 см. З розміром 30 на 50 см буде 5 рушників. 50 на 90 – 1 одиниця. 50 на 100 см буде 7 одиниць. Та з розміром 70 на 140 см буде 3 одиниці. Всього в лоті 16 одиниць. Матеріал бавовна. Вартість лоту 1390 гривень. Собівартість одного рушника 87 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!